чотирикімнатній квартирі біля проспекту Гагаріна все адаптовано для людей з інвалідністю. Меблі та техніка розраховані на невеликий зріст та особливі потреби чотирьох дівчат. Вони самотужки займаються домашнім господарством та вчаться в різних вишах міста. Олена розповідає, переїхала зі зйомної квартири, і це місце стало для неї справжнім домом. Мы устраиваем различные вечера, там, например, музыкальные. Приходила наша подруга, она пела свои песни полностью. Или же мы приглашаем каких-то лекторов, которые нам рассказывают там, о философии, там, о каких-то фильмах. То есть это тоже очень интересно. Дівчина каже, зустрічі влаштовують у гостєвій кімнаті. На великому дивані може розміститися до 20 людей. Вихованка центру Юлія захоплюється творчістю. Найбільше полюбляє працювати з бісером. Это я буду типа делать лилию, ось, лилия. Да. Мама мне там еще чуть-чуть не доделана там. Она меня вдохновляет этим заниматься. Ну, ось тоже делала, ось брошечку. Сначала это рисуется рисунок, а потом его обшивать бисером надо. Ну, оно получается, ось, такой красивый цветочек. У Харкові 1 червня, в День захисту дітей, відбудеться благодійний концерт. Виступатимуть артисти італійської опери театру «Ала Скала». Кошти підуть на підтримку та розширення адаптаційного центру для молоді з інвалідністю «Літючий дім». Це дім, власне, який дарит возможность таким ребятам, у которых не было родителей, которые имеют определенную инвалидность, дарит возможность учиться в университетах. Они могут жить здесь 5-6 лет, пока учатся в университетах. Они здесь получают все полностью курс адаптации, психологической поддержки, дружбы, культурное развитие. Зараз у представників громадської організації є мета – зібрати достатньо коштів на розширення адаптаційного центру та запросити нових вихованців. Тут у нас буде зона студійна для учоби, можливість посещення всіх можливих курсів для дітей з інвалідністю і сирот. З екраном всіх чекаємо. Новий центр планують відкрити вже восени. Олена Верекомська та Євген Карпенка. Медіагрупа «Об'єктив».